По завершенню візиту турецького корабля, турецький корабель спільно з кораблем морської охорони Державної прикордонної служби України вийдуть в море і проведуть такі маленькі навчання, в які будуть включати в себе елементи, як відбиття нападу маломірних швидкісних суден, спільне тактичне маневрування, також спільний опит один одного та проведення оглядових операцій. І по завершенню буде такий елемент, як передача вантажу на ходу кораблів. Корабль визит, который показывает наши хорошие отношения между нашими странами. Черное море это соединяет наших стран, поэтому безопасность региона мы очень большие оценим. И это такие визиты дают возможность обменить информацией, опыт, чтобы друг другу хорошо знать, практика всех стран это другое, поэтому такие визиты очень, я думаю, важны и продуктивны.